Мої вітання в ефірі «Депутатський час». І сьогодні гостем нашої студії є народний депутат України Олена Шкрум. Вітаю вас, пані Олена. У нас в студії, у нас в регіоні. Скажіть, будь ласка, ви вперше приїхали на Сумщину. З якими ідеями, ініціативами, що плануєте сьогодні зробити? Ой, сьогодні я планую дуже багато зробити. Я планую в першу чергу відкрити приймальню, зустрітися обов'язково з волонтерами, які допомагають і армії, і іншим категоріям населення. Я так розумію, що у вас таких дуже багато, ми про них багато чули в Києві. Ну і дійсно поспілкуватися хоча б з виборцями, з громадянами. На Сумщині я в перший раз, хоча б була дуже в багатьох регіонах. У мене також наречений з Сумщини, тому для мене це така близька тема. Так, я буду сьогодні знайомитися з родичами, мабуть, якщо встигну. Ну, фактично, всюди проблеми однакові. Всюди люди говорять, знаєте, про страшне подорожчання, про девальвацію гривні, ну, про війну. Війна – це тема, яка вже для нас, на жаль, звична, якби це трагічно не звучало. Про те, що немає достатньої кількості робочих місць. Я так розумію, що для Сумщини це теж дуже нагальна проблема. Про закриття великих підприємств і збанкрутіння великих підприємств, які дають людям хоча б якусь надію, робочі місця. Ну, і це все треба вирішувати терміново, ще й під час війни. І, звісно, це дуже така складна задача. Дуже багато перед вами задач. А до парламенту ви вперше обрані. Скажіть, будь ласка, які вже ініціативи у вас напрацьовуються і що ви хочете найближчим часом озвучувати з трибуни парламенту? Кілька слів про себе. Дуже коротко. Я за фахом юрист-міжнародник. Я працювала юристом в приватній юридичній практиці і також стажувалася в асоціації адвокатів в місті Париж і трошки попрацювала в Лондоні, тому що навчалася за кордоном певний час. Фактично, як юрист, я займаюся і буду займатися, звісно, судовою реформою і буду дуже пильно слідкувати за тим, як вона відбувається, тому що закон це ще нічого не означає. Насправді, от відчуємо ми реально судову реформу, коли вона буде вже імплементована, і коли будуть зміни до Конституції, коли ми зможемо перезмінити процес обрання суддів, призначення суддів і звільнення їх з посад. Це можливо буде до Конституції. До речі, ваш колега, наш земляк, народний депутат України Олександр Суганяко виступав ініціатором суддівської реформи, але чомусь вона не була підтримана у стінах парламенту. Чому? Як ви вважаєте? У нас дуже багато депутатів говорили про судову реформу. Як ви знаєте, було два законопроекти, і дійсно першочерговий проект подав президент. Жоден законопроект не є досконалим, я маю сказати, тому що ми також були долучені як фракція і до іншого законопроекту, який був від пані Сироїци, віце-прем'єр з фракції «Самопоміч». Фактично, дійсно, жоден проект не може бути досконалим, тому що нам треба радикальні зміни до Конституції спочатку. Які саме? Ну от, і ми якраз говорили як фракція «Батьківщина», що треба цей процес об'єднати, і всі зміни, які треба, нам треба узгодити спочатку в робочій групі в Конституції і зробити це одночасно, щоб люди дійсно відчули різницю, коли пройде судова реформа. Зараз, на жаль, це буде дуже важко відчути. Ну, наприклад, нам треба зробити повністю незалежним суддівський корпус. Нам не треба, щоб президент або хтось інший, ну, наразі це президент, зберігав хоч якісь важелі впливу на суддів. Тому що жодна реформа не буде ефективною, якщо суддям зможуть там телефонувати або якось говорити про щось, або просто їм, ну, знаєте, натякати, яке рішення їм треба прийняти. На жаль, у нас така система, що треба зробити колосальну і кардинальну переатестацію суддів. І дуже цікаво, європейці і європейські експерти нам сказали, що за їх такими оцінками 90% суддів не здадуть елементарний іспит 4-го, 3-го курсу університету справа. І це вже буде такою нормальною переатестацією. Так само, як і з прокурорами, до речі. Так само, як і з прокурорами, так. Переатестація. А щодо, повертаючись до вашого питання, дуже коротко, ще моє друге питання, як юриста і як людина, яка займалася до цього громадською діяльністю, я працювала в тому числі з переселенцями дуже багато і з виконавчим партнером організації ООН, яка займалася правами біженців, продовжує дуже серйозно допомагати. Тому дійсно ми подали зараз більше 5 законопроєктів, які регулюють і допомагають реінтегрувати переселенців, саме тих, хто втік з Донбасу і з Криму до українського життя, щоб вони знаходили роботу, щоб вони платили податки, щоб вони могли самі себе забезпечувати, щоб вони дійсно інтегрувалися до нашого суспільства. І це надважливо. Для того, щоб інтеграція відбулася, там ще потрібна і соціальна адаптація. Чи враховуєте ви це чи ні? Ми це все враховуємо в законодавстві. Нам допомагали дуже серйозно експерти з міжнародних організацій, які займалися схожими проблемами, знаєте, в колишній Югославії і в інших країнах світу. Але треба сказати, що та кількість переселених осіб, яка у нас зараз, через цей конфлікт, який розв'язав Путін, вона найбільша, це найбільше переселення в Європі з 1943 року. Тобто жодна країна такого не знала останні 60 років. Звісно, що ми до цього не готові. І головне, у нас немає грошей. Це треба чітко визнати. Ну, немає у нас грошей для допомоги цим особам. А допомога МВФ і ці соціальні вливання? МВФ точно піде не на це. МВФ піде на підняття економіки. І там, ви знаєте, кожна копійка МВФ, вона не зможе
може піти на внутрішній ринок, тому що ну це ж гроші, які мають підняти економіку, а не просто бути роздані людям. Тому нам треба чітко усвідомити, що тут переселенці мають отримати просто не гроші, а от знаєте, отримати не рибку, а вудочку. Тобто вони мають навчитися і мають отримати доступ до того, як заробляти гроші. А зараз у нас держава, замість того, щоб допомагати, вона їм заважає. Тобто вони не можуть нормально зареєструватися, вони не можуть отримати там хоча б дозвіл піти в дитячий садок з дитиною або влаштуватися на роботу. Вони не можуть отримати якихось нормальних вакансій від нашої державної служби зайнятості. Тобто, оце першочергове, що треба врегульовувати, створювати нові робочі місця, створювати, можливо, якісь дійсно для них пільгові там, хоча б на певний час позиції для проживання. Але ну це все процес, над яким треба дуже серйозно працювати. Не так же і просто. Якщо говорити про переселенців у розрізі міста Суми, то скажімо, у них дуже специфічна освіта і фах, і тому не завжди можна знайти їм робочі місця. Чи враховуєте ви це і яким чином намагаєтесь це налагодити? І зараз існує цільні напрацювання, от яких в тому числі ми приймали участь, щодо того, що у нас же є певна частина Донбасу, яка все ж таки звільнена, да, і яку треба відновлювати. І от тут наші європейські партнери дуже серйозно нам готові допомогти. Я, до речі, повернулася буквально з Брюсселю з делегацією в Європейському парламенті, і вони якраз готують колосальну велику програму для того, щоб відновлювати і на Донбасі, в тих місцях, які звільнені, звичайно, і де безпечну інфраструктуру, і створювати нові робочі місця, і надавати можливість там навіть недорогого такого житлового будівництва не тільки для переселенців, це дуже важливо, а для інших таких малозабезпечених верств населення. Тому що ми не хочемо їх, знаєте, виділити окремо і закрити в якихось там кордонах, не дай Боже. Да? Ми хочемо їх якраз реінтегрувати з усім іншим нашим суспільством. А чи готова ця частина Донбасу для такої реанімації? Чи не буде небезпеки того, що знову розпочнуться бойові дії і знову розпочнеться війна, якщо це зруйнується? Тут дуже багато залежить дійсно від президента, від мінських домовленостей, від нашої позиції щодо домовленості. Ми як фракція «Батьківщина» весь час говорили, що ми вважаємо, що треба все ж таки повертатися до більш сильного формату, як мінімум женевського формату. Звісно, ми всі дуже хочемо миру, але от зараз мені здається очевидно, що мир з позиції слабкості ніколи не станеться. Мир можливий і мирні переговори лише з позиції сили. І тут нам треба залучати просто партнерів таких, як Великобританія, таких, як США, говорити з НАТО і реально просити про високотехнологічну зброю. Як би це от страшно не звучало в цих умовах, але коли ми її отримуємо, нам, можливо, навіть не доведеться її використовувати. Самий факт того, що ми її отримуємо, це вже буде якимось можливим результатом і буде засторогою для Путіна. Сьогодні будемо чекати звіт ОБСЄ з приводу ситуації на Донбасі, буде пряма мова. Але США побоюються давати зброю високотехнічну, оскільки це може призвести до ескалації конфлікту. Я це прекрасно розумію, але я в це не вірю. Я це говорила прямо і в Брюсселі нашим європейським депутатам, європарламентарям. Знаєте, якщо боятися провокувати Путіна, то можна нічого не робити, тоді Путін просто сам прийде і все візьме. От взагалі є такий вислів, що миротворець – це той, хто, або миротворювач – це той, хто годує крокодила в сподіванні на те, що цей крокодил з'їсть його останнім. Але питання в тому, що крокодил все одно його з'їсть рано чи пізно, якщо його не посадити в клітку і не дати йому відсіч. Так от тут ми прийшли до того моменту, коли Путін вважає Україну своєю територією і своєю сферою інтересів на 100%. Він не готовий віддати Україну при жодних обставинах, при жодних домовленостей. Це факт. Тому нам треба з Путіним говорити тільки з позиції сили, і нам треба перестати боятися фактично його провокувати, тому що він сам ідеї бере те, що він хоче, без провокацій. Це абсолютно очевидно. Але ж у Путіна ядерні м'язи. Ну, ядерна зброя – це вже інше. Мені здається, що це абсолютний блеф, і тут дуже важко про щось говорити. Ну, ядерна війна – це, ви знаєте, проблема не для України, проблема для всього світу. І тут нема, в принципі, про що говорити. Питання в тому, що для мене, наприклад, цікавими були дві дати. Ви згадали про США. Так от, перша дата – це була дата, коли Путін погодився на мінські переговори, от Мінськ-2, тому що до цього він знову ж таки не хотів іти навіть на переговори, ми пам'ятаємо. А друга дата – це була дата, коли президент Обама сказав про те, що вони думають про те, щоб надати Україні високотехнологічну зброю. Так от між цими двома датами пройшло трошки менше 24 годин. І це чіткий якби, показник того, чого Путін боїться і чому він буде йти на поступки, тільки з позиції сили. Перетинають гум конвої з Росії.
знову кордони наші, знову опиняються, напевно, що російські військові на Донбасі. І якось дуже складно і мляво йде дотримання цих мінських домовленостей. Воно не йде, на жаль. Не йде? Не йде, ні. У нас не було жодної ночі перемир'я, і це говорять всі, і всі наші хлопці, які там. У нас не було жодної ночі тиші. І знову ж таки, навіть ті європейські парламентарі, які були на Донеччині, вони говорили про те, що, ну, слухайте, яка тиша, якщо ми проїжджаємо по безпечній території, весь час чуємо постріли. Ви активний волонтер, часто там буваєте. Де ви останні були, яка там ситуація? Саме де я вам говорити не буду. Тобто ми, якщо їздимо, то... Ні, ну це краще, звісно, не озвучувати. Я взагалі не дуже люблю про це говорити публічно. Тоді можна схід, захід, південь, Донбасу. Ні, це була Донецька область, але, звісно, тільки по безпечній території, по блокпостах. Але, на жаль, зараз навіть такої території вже немає. Тобто, зараз проїжджаючи на блокпост, це вже ризик, тому що територія постійно змінюється, розширюється. Дійсно, російські війська або сепаратисти, які навчені росіянами, вони продовжують наступати. Ну і дійсно ми несемо втрати, не дивлячись на те, що начебто оголошене перемир'я. Ну і тут воно не дотримується. Переходимо до наступного запитання. Складна ситуація на політичній арені, вона позначається на гривні. Девальвація гривні, складно зрозуміти взагалі, який сьогодні курс долара. Скажіть, хто в цьому винен, хто розхитує курс і як вийти з цієї складної ситуації? Ну, тут я буду з вами дуже відвертою. Насправді важко сказати, хто винен в комплексі, але зрозуміло, що голова Нацбанку несе відповідальність за стабільність курсу валюти. Лише вона одна? Ні, звичайно, не лише вона одна. Якби тут є питання і уряду, тому що, звісно, прем'єр-міністр, слухайте, несе відповідальність за всю державу. Тут є, можливо, якась відповідальність дійсно і на людях, які розхитують цей курс, і на тих от великих банках, які фактично викидують кошти, розхитують цей курс. І на тих банках, які отримали рефінансування, це треба чітко усвідомити. Але, все ж таки, голова НБУ, навіть якщо ви подивитесь наше законодавство, вона несе тут найбільшу відповідальність. І до неї можна відноситися по-різному, можна навіть, мабуть, говорити про те, що вона комусь може подобатися, але зараз треба чітко усвідомити, що її відставка, вона цю паніку трошки пригальмує. Це вже психологічний фактор, у нас немає довіри ні до гривні, ні до НБУ як інституції, ні до голови НБУ. І тому тут перший черговий захід, це, на жаль, її відставка абсолютно, хоча б, щоб стабілізувати ринок. Тому що ті скачки курсу, це найгірше, що може бути в економіці. Насправді, не так страшно, коли, знаєте, в балтійських країнах з 90-х роках люди прокидалися і за одну ніч девальвувала національна валюта. Але це було за одну ніч, це було один раз, і потім вона була стабільною, і люди хоча б могли планувати свої видатки. А зараз, коли курс скаче фактично, і він ще нагнітає таку паніку в країні, і нагнітає тенденції, коли на курсі заробляють мільярди, а інші люди втрачають все, то це, звісно, повністю відповідальність НБУ, на жаль. А хто заробляє мільярди? Ви знаєте, я впевнена, що ми всі розуміємо, що дуже багато питань до НБУ, в першу чергу, щодо прозорості, рефінансування. І це вже такі питання технічні, я б не хотіла туди йти, але у нас рефінансування не відбувається так, як воно має відбуватися. Нацбанк не звітує про це публічно, не звітує, чому він надав рефінансування. А чому? Чому так? Це вже питання до Нацбанку, це вже це питання, чому такого не відбувається. Це якась особиста симпатія до когось з представників тієї чи іншої фінансової групи? Знаєте, мене не цікавить, з яких причин надається рефінансування, якщо воно абсолютно може бути опубліковано, якщо про це говорять, якщо у банка є критерії, визначені законодавством, чому йому надавати рефінансування. І головний критерій, що не можна надавати рефінансування тим банкам, які після рефінансування все одно не виживуть, тому що ми просто даємо кошти в нікуди. Це ж розуміє абсолютно будь-яка середньостатистична бабуся. Да? І питання в тому, що дуже багато банків після рефінансування просто лягли, впали і збанкрутіли. Наприклад, зараз Дельтабанк, де вводиться адміністрація. І питання в тому, що зараз треба вже і шукати винних одночасно, і виходити з ситуації, і стабілізувати ситуацію. Але обов'язково і шукати винних. І я б взагалі сказала, що треба перевірити всіх тих державних службовців, які надавали таке рефінансування банкам, якщо після цього банк збанкрутів. Тобто, на що вони посилалися і за якими критеріями вони це робили? Чи була це помилка, чи була це недбалість, чи було це абсолютно свідоме рішення? Так. Тому що це наші з вами гроші, фактично це наші з вами податки. І це абсолютно зрозуміло. Пані Олено, була така ситуація, коли проводила засідання уряду Арсенія Яценюка, і ввечері вже курс долара був 28 гривень, здається, або 29. Наступного ранку знову 32-34. Чи можлива така ситуація? Ми прокидаємося, і потім курс долара, наприклад, 20 гривень. Що для цього треба?
Слухайте, ну зараз треба вже дуже чітко стабілізувати ситуацію. Тобто вже ми не говоримо про розвиток, вже ми не говоримо про заохочення якихось інвестицій. Треба просто стабілізувати економіку, тому що зараз вона зажата як пружина. І ну, от зараз ті панічні настрої, які відбуваються, населення скупляє гречку, населення скупляє сіль, я це сама бачила в магазинах. Це ще більше провокує таку нестабільність гривні. До того ж, ні уряд, ні Нацбанк не дає жодних позитивних сигналів. Ну, слухайте, як мінімум, я це вчора теж говорила, як мінімум треба, мабуть, в такій ситуації, коли у нас війна, і такі падіння от гривні, і таке підвищення цін, виходити майже кожен день в прямі ефіри, проводити прес-конференцію і говорити, що так. Прозоро. Да, дуже прозоро, що так, це відбувається, але ми, по-перше, робимо А, Б, С, Д, по-друге, завтра вже буде ефект там ВГД, по-третє, через тиждень буде те і те. І тоді ця довіра, вона трошки буде відновлюватися. Не можна сидіти, мовчати і намагатися перечекати, тому що це просто так не пройде. І на фоні цього йде розгін людей, які вийшли пікетувати Нацбанк. Так, це... Яких силоміць погрузили в автівки і відправили до міліції, а потім деякі отримали дозу кийками. Це взагалі, на жаль, дуже нагадує попередній рік, і ну, мені навіть боляче про це говорити, я буду в цьому розбиратися особисто. Тому що це занадто боляче нагадує нам те, що сталося рік тому, і заради чого фактично ми вийшли на Майдани. На фоні знецінення гривні і скачка долару, чи можливо переглянути зарплати українцям? Ну, ви знаєте, фракція «Батьківщина» говорила, що якщо ми навіть не говоримо про зарплати, то хоча б пенсії, їх треба індексувати, ну це наша законодавча норма, це неможливо. Тобто, якщо раніше за пенсію можна було купити там кошик, набір продуктів, то зараз це неможливо зробити. І півкошика не купиш, тут, правда? Тут навіть, мабуть, вже чверть кошика не купиш. І тут треба, от якраз те, що я кажу, тут треба дуже чіткі заходи для стабілізації економіки. Ну, наприклад, «Батьківщина» сьогодні буде пропонувати 5 заходів для стабілізації саме фінансового ринку і гривні, і 5 заходів для стабілізації економіки. Ми вчора збирали велику нараду таку з економістами, експертами і недалеко не тільки членами нашої фракції або там нашими друзями і колегами, а й тими, у кого протилежні думки, для того, щоб це зрозуміти, що відбувається взагалі. І всі зараз говорять про те, що, на жаль, ми дійшли до тієї ситуації, коли, наприклад, пенсіонер не може собі дозволити купити ліки. Тому тут нам треба зараз чітку позицію держави і уряду про те, що, наприклад, ліки будуть або субсидуватися, але я особисто в субсидії не дуже вірю, це довга процедура, вона у нас погано розписана. Тому скоріше тут треба заключати контракти, щоб Нацбанк продавав гроші на такі контракти за курсом, наприклад, 8. Тобто всі ліки, які йдуть за кордону, вони не можуть куплятися за курсом 27 або 32, тоді їх ніхто не зможе купити в Україні. Там має бути чітко зафіксований курс. Те ж саме, мабуть, для продуктів першої нагальної необхідності, які, наприклад, там не виробляються в Україні або які виробляються за дорого в Україні. І ми вже дійшли до тієї мети, коли нам треба розуміти, що є такий кошик продуктів, де ми фіксуємо ціни і де ми фіксуємо курс гривні для контрагентів. Тому що по-іншому ніхто не зможе їх придбати. Ні ми з вами, ні пенсіонер. Дякую. Уряд готує зміни до держбюджету 2015. Зі знову запитання велика купа щодо соціальної сфери фінансування. Якісь статті видатків будуть урізати, якісь ні. Що ви можете з цього приводу сказати? Ну, для нас тут, як для фракції, як для мене, принципова позиція, що, якщо ви пам'ятаєте, ми не голосували за попередній бюджет, ми не голосували з дуже принципових речей. Я пам'ятаю цю ніч у парламенті, коли я фактично ну, намагалася переконати, що треба почекати і треба зробити більш досконалий бюджет, а мене намагалася переконати, що цей бюджет буде змінений пізніше. Ну, і як ви бачите, змінений він не був. Жодна з наших пропозицій, так само, як і пропозиції самопомочі, до речі, по збільшенню видатків, там, де можна було забрати гроші, наприклад, з олігархів, з великих підприємств, з Нафтогазу, вона не була підтримана. При цьому я надавала особисто ще від себе, як народний депутат, а не від фракції пропозиції, які до сих пір не були розглянуті. Ну, наприклад, у нас в цьому бюджеті фінансується близько 20 державних органів і установ, які були ліквідовані в вересні. А вони фінансуються мільйонами гривень на весь наступний рік. Я по кожному з цих пунктів подавала пропозиції до змін до бюджету і зараз дала офіційні запити, і зараз вивчаю це питання дуже серйозно. І нічого не було зроблено. Тобто Арсеній Петрович прекрасно усвідомлює, що ці органи мали бути ліквідовані, що вони з вересня вже в процесі ліквідації. При цьому він пропонує на них гроші на весь наступний рік від 20 до 60 мільйонів на кожний. Ну і це може копійки в розрізі бюджету, але вибачте, 20 мільйонів для мене, ну як для громадянина, це не копійки на один орган із 20. Тому навіть такі речі не були зроблені. Ну, якщо вони не були зроблені, я не знаю, як я, як депутат, зможу голосувати за ще гірший бюджет, ще більш недосконалий, де не враховані жодні мої пропозиції, жодні пропозиції моєї фракції, жодні пропозиції, з якими ми погоджуємося інших фракцій. Ну, це велике питання. Це непрофесійність чи відсутність можливостей?
Я не можу вам на це відповісти. Я думаю, що це як мінімум злочинна така недбалість, як максимум це, можливо, брак часу, але є першочергові речі, які не можна списувати на війну і на брак часу. Їх просто треба сідати і робити. І тут у мене вже багато запитань до професійності, в тому числі наших нових міністрів, на жаль, яких я підтримувала так само, як молода людина перший раз у парламенті. Тут багато запитань. І дійсно, наприклад, для нас є деякі речі дуже принципові в тому пакеті, що пропонує зараз уряд. Наприклад, я не знаю, як я зможу голосувати, і я не зможу, мабуть, голосувати за те, щоб пенсіонери, які працюють, отримували на 50% менше пенсії. До мене звертаються дуже багато пенсіонерів з цього приводу, і ми розуміємо, що це не те, що пенсіонери заробляють десятки тисяч гривень, і тому пенсії їм можна урізати або взагалі не платити. Це зазвичай мінімальна пенсія там в 900 або 1000 з чимось гривень. Пенсіонер йде працювати ще на 1000 гривень, щоб просто мати змогу виживати, а йому зрізають пенсію на 50%. І це нам нічого не дасть в бюджет, розумієте, фахово. Це нам нічого не дасть для того, щоб забрати гроші в бюджет і отримати їх. Але це повністю відверне від нас тих людей, які намагаються хоч якось себе приготувати. Тому що тут нам треба чітко сказати, держава в стані війни не може, мабуть, дійсно виконувати свої функції в повній мірі. Але ми готові допомагати повністю всім, хто може сам себе прогодувати. Тобто, якщо ви створюєте маленькі підприємства, якщо ви створюєте маленькі бізнеси, ми для вас робимо повністю нові податкові канікули, повністю нуль податків на все. Ми вам лібералізуємо всі процедури отримання дозволів, ми вам проводимо там лібералізацію всіх процедур відкриття якихось там маленьких бізнес-лавочок, торгівлі, там роздрібної торгівлі, відкриття маленьких там приватних дитсадочків. Все, що є для того, щоб люди самі себе прогодували хоча б і дали робочі місця комусь іще, це все має бути максимально лібералізовано взагалі без податків, на моє переконання. Я думаю, це буде наступне запитання, яке ви поставите і будете озвучувати у Верховній Раді України. Ми сьогодні це вже озвучуємо. Так. До речі, це нормальна практика і в Європейському Союзі. Після Другої світової війни у Франції було, якщо я не помиляюся, 7 чи 8 років от таких от нульових податкових канікул для мікробізнесу. Тобто для маленького бізнесу, коли люди створювали просто робочі місця для себе і для інших, їх не треба ще заставляти платити величезний податок, проходити 14 процедур кругів аду, як це відкрити, отримати ліцензію, а потім ще заплатити 15 хабарів всім, хто приходить до них з перевіркою. Це мені здається просто логічно і зрозуміло абсолютно кожному. А я вам в усьому бажаю успіхів і хочу сказати, що, на жаль, на цьому наша передача завершена. Ефір вичерпано. Дуже вам дякую. Насправді ми обов'язково з цим всім справимося і ми це все переживемо. І знаєте, борітися поборемо. Зараз важка ситуація, але я впевнена, що українці, які нас в цьому підтримують, а це майже кожен українець, ми дійсно переможемо. Не можна з такою нацією не перемогти. Нагадаю, що гостем студії у нас була народний депутат України Олена Шкрум. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.